Мексиканські регулятори оштрафували один з найбільших європейських банків HSBC на 27,5 мільйонів доларів, що становить половину річного прибутку мексиканського підрозділу цього банку. HSBC не дотримав вимог регулятора щодо запобігання відмиванню грошей, йдеться в офіційній заяві Національної комісії Мексики з банкінгу і страхування. Нагадаємо, минулого тижня у парламенті Сполучених Штатів відбулися слухання у справі HSBC. Американський підрозділ банку теж звинувачують у легалізації тіньових грошей, але вже на території США. Розслідування комітету Сенату серед підозрілих активів виявило кошти, що ймовірно належать мексиканським наркоторговцям. Наразі Міністерство юстиції Сполучених Штатів продовжує розслідування з цього приводу.